потрібний манікюр і педикюр. Так, мені вже страшно подивитися, що знаходиться в цьому тут. Це я можу відкривати, так? Ой. Клас. О, це потрібно. Почали. Спочатку ми робимо. Врізаємо так. Обережненько. А що я без виделки? Можна, можна. Коштуй. І Марс прийшов до нас скоштувати. Влад, що це? Це куряча голова. Доварив. Ну, воно трішки сире, мені здається. Смачніше в голові це мізки. Як добратись мені дістатись до тих мізків? Не знаєш? Знаю. Як? Ah.